Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з графічним методом розв'язування системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Розглянемо два рівняння. Мінус 6х плюс 5у дорівнює 9, та друге лінійне рівняння 4х плюс 3у дорівнює 13. Легко перевірити, що пара чисел 1 та 3 є розв'язком як першого, так і другого рівняння. Давайте перевіримо. Мінус 6 помножити на 1 – це мінус 6. 5 помножити на 3 – 15. 15 мінус 6 буде 9. Підставляємо у друге рівняння. 4 помножити на 1 – 4. Плюс 3 помножити на 3 – 9. 9 плюс 3 – 13. В таких випадках говорять, що ця пара чисел є спільним розв'язком. Тепер давайте побудуємо ці два рівняння на одній координатній площині. Блакитна пряма відповідає першому рівнянню, а помаранчева пряма відповідає другому рівнянню. Як ми бачимо, ці дві прямі перетинаються в точці М з координатами 1, 3. Ця точка належить кожному з графіків. І як ви бачите, координати цієї точки – співпадають з розв'язком, спільним розв'язком цих двох рівнянь. Отже, пара чисел 1, 3 є спільним розв'язком даних рівнянь, а також координатами точки перетину. Тобто, всі координати точок перетину графіків є їх спільними розв'язками. Якщо треба знайти всі спільні розв'язки кількох рівнянь, то кажуть, що треба розв'язати систему рівнянь. Систему рівнянь записують за допомогою фігурної дужки. Ось таким от чином. Ця система рівнянь є математичною моделлю про знаходження координат спільних точок двох прямих. Обидва рівняння даної системи є лінійними, тому цю систему називають також системою двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ця система має тільки один розв'язок, так як графіки рівнянь перетинаються в одній точці. Інших спільних точок графіків рівнянь не мають. Таким чином немає і інших розв'язків, і сама система. Тобто пара чисел 1 та 3 є єдиним розв'язком даної системи. Описаний метод розв'язання системи рівнянь називають графічним. Це коли ми будуємо кожне рівняння окремо та шукаємо точки перетину. Ось метод графічного методу розв'язання системи двох рівнянь. Що потрібно робити? По-перше, побудувати на одній координатній площині графіки рівнянь, що входять до системи. Знайти координати, по-друге, всіх точок перетину. Отримані пари чисел будуть шуканими розв'язками. Потрібно зазначити, що не будь-яку систему рівнянь доцільно розв'язувати графічно. Наприклад, якщо пара чисел 1,17 та 1,35 є розв'язками якоїсь системи, то графічно цей факт встановити дуже складно. Тому графічний метод застосовують тоді, коли розв'язок достатньо знайти наближено. Графічний метод є також ефективним і тоді, коли треба визначити кількість розв'язків системи. Тобто ми будуємо графіки рівнянь та шукаємо кількість точок перетину. Це і буде кількість розв'язків системи. Тепер давайте з'ясуємо, скільки взагалі розв'язків може мати система двох лінійних рівнянь із двома змінними. Розглянемо таку систему. Перше рівняння 0 помножене на х плюс 0 помножене на y дорівнює 9. Друге рівняння 4х плюс 3y дорівнює 13. Очевидно, що перше рівняння – розв'язки немає. Яким би не було x та y,
ми не отримаємо правильну рівність. 0 ніколи не буде дорівнювати 9. А отже, якщо одне з рівнянь системи не має розв'язків, то очевидно, що вся система розв'язків не має. Розглянемо другу систему, яка складається з двох рівнянь. 0 помножене на х плюс 0 помножене на y дорівнює 0. Та друге рівняння, як і в попередній системі, 4х плюс 3y дорівнює 13. Очевидно, що при будь-якому значенню х та y ця рівність завжди буде правильною. А отже, розв'язками даного рівняння є всі значення х та y, тобто всі точки координатної площини. Якщо графіком одного з рівняння, як в нашому випадку, є площина, то очевидно, що система буде мати безліч розв'язків. Так як, дивіться, площина та проведена на ній пряма мають безліч спільних точок. Якщо ж графіками рівнянь, що входять до системи лінійних рівнянь, є прямі, то кількість розв'язків цієї системи залежить від взаємного розміщення двох прямих на площині. Так, у попередньому випадку, який ми спочатку з вами розглядали, дві прямі перетинаються, тобто система має єдиний розв'язок. Іншим випадком розміщення двох прямих на площині є випадок, коли прямі збігаються. В цьому випадку система має безліч розв'язків. Давайте розглянемо цей випадок. Нехай наша система рівнянь складається з двох однакових рівнянь. Тоді, якщо ми побудуємо на одній координатній площині графіки цих двох рівнянь, вони, дві прямі, будуть збігатися. А отже, вони будуть мати безліч точок перетину. А отже, система має безліч розв'язків в даному випадку, коли прямі збігаються. Наступним прикладом розміщення двох прямих на площині є паралельні прямі. Як ви розумієте, паралельні прямі ніколи не перетинаються. Тобто, в даному випадку, коли система рівнянь складається з таких рівнянь, прямі яких, відповідні прямі яких паралельні, то система розв'язків не має. Давайте розглянемо приклад. Візьмемо систему, яка складається з таких двох рівнянь. 4х плюс 3y дорівнює 13 та 4х плюс 3y дорівнює 20. Давайте тепер побудуємо ці два рівняння на одній координатній площині. Ось ми бачимо, що графіком є з цієї системи дві паралельні прямі, які не перетинаються, а отже система в даному випадку розв'язків не має. Тобто система лінійних рівнянь може мати один розв'язок, безліч розв'язків або взагалі розв'язків не мати. Давайте підсумуємо. Розв'язком системи рівнянь із двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює кожне рівняння системи в правильну рівність. Розв'язати систему рівнянь – це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Що ж стосується системи двох лінійних рівнянь, то система двох лінійних рівнянь може мати один розв'язок, якщо прямі перетинаються, безліч розв'язків, якщо прямі збігаються, або не мати розв'язку, якщо прямі паралельні.